Харківці уже готуються до президентських виборів. Для охорони громадського порядку 25 травня буде задіяно більше 2,5 тисяч міліціонерів. Для проведення чесного народного волевиявлення до них долучатимуться працівники МНС та підрозділів міліції області. На території Вінниччини буде сформовано більше 1,5 тисячі виборчих дільниць. На кожній з них будуть чергувати по 2 правоохоронці. Вони ж слідкуватимуть за прозорістю збору голосів. В кожному районі будуть створені належні умови для того, щоб гарантувати безпеку громадян на голосуванні. Ми будемо задіяні на охорону громадського порядку з моменту отримання бюлетнів, доставки їх на виборчі дільниці і до закінчення повністю всіх тих дій, які буде проводити або ж дільнича виборча комісія, або після доставки на окружну виборчу комісію. Не залишиться без уваги блокпости області. Також правоохоронці обіцяють контролювати громадський порядок не лише на виборчих дільницях, але й по області загалом. Посилену увагу приділятимуть прикордонним районам. Дар'я Хижнюкова, Олександр Скришевський. Новини, телеканал «Еверест».